Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, яка погода нас очікує. За даними Черкаського гідрометцентру, сьогодні погоду нашого регіону формує поле підвищеного тиску. За прогнозом, очікується хмарний день. Практично весь час йтиме дрібний сніг, який у другій половині дня може посилитися. Ближче до вечора він повинен закінчитися. Температурні показники повітря вночі становитимуть 7-6 градусів морозу, а вдень піднімуться до -2-1 градусу. Вітер південно-східний 2-5 метрів за секунду, атмосферний тиск 769 міліметрів ртутного стовпчика. 24 лютого у всьому світі святкують день народження лотереї. З історії відомо, що першу лотерею організувала вдова відомого живописця Яна Ван Ейка у 1466 році у Європі, в бельгійському містечку Брюге. А на отримані гроші були куплені продукти харчування для місцевих жителів, які цього потребували. Цікаво, що у Британії на такі кошти побудовані мости і дивовижний британський музей. А особисто Джордж Вашингтон провів вдалий захід з продажі лотерей, за кошти якого країна побудувала безпечну дорогу у складному гірському районі.